Днями Закарпаття сколихнула новина. У пологовому відділенні Мукачівської ЦРЛ померла новонароджена дитина. Як стало відомо, батько немовляти у тому, що сталося, звинувачує лікарів. Мовляв, під час вагітності його дружина проходила десятки обстежень і жодних підозр на будь-яку патологію не було. Пологи також пройшли успішно. Дитина народилася здорова та вже за кілька днів немовляти не стало. Жена в мене родила 15-го числа, а роди пройшли все нормально. З дитиною все нормально було. Самі прекрасно знаєте, коли жена беременна, скільки цих аналізів треба поздавати, пройти комісії. Ну все показувало, все нормально, дитина розвивалася без відклонень, ніяких нарушень там, допустимо, не було обнаружено. Вчора забрали в реанімацію, проблема з серцем. Сьогодні жена рано позвонила в 6 Києва, що дитині погано з серцем щось. Потім дзвонить, дитина вмерла. Чоловік додає, дитина народилася недоношеною на 35-му тижні вагітності. Однак цьому передувала ще одна, як виявилося, фатальна подія. У мене син ходить в садик, 5-й годик йому. 14-го числа позвонили днем, що садик замінірований, що срочно забрати дітей. Вона бігом побігла забирати дитину в садик. Ну, знаєте, вона теж почала переживати і то. А 15-го числа утром в неї почалися вже схватки, ну, передчасні роди. За словами лікарів, психоемоційне збудження і справді могло спричинити передчасні пологи, адже жінка більше 12 років хворіє гіпертонією другої ступені. І саме ця недуга мами, як додає завідуюча пологовим відділенням Мукачівської ЦРЛ, стала причиною вродженої патології серця дитини, яка в результаті й призвела до смерті. Значить, у стаціонарі вона була тривалий час у зв'язку з високим тиском і плацентарною недостатністю, яка повинна бути, яка мусить бути в такої жінки із складною екстрагенітальною патологією. Роди почалися раптово в 35 тижнів, значить, з незворотньою ситуацією, з великим відкриттям, вона легенько за 25 хвилин швиденько народила. Так народжують, як правило, пацієнтки з серцевою патологією. Дитина переведена в дитяче відділення, 2 доби, не було в нас ніяких, 2,5-3 доби, ніяких підозр, ніяких порушень серйозних у стані плода не було. За словами лікарів, недугу, з якою народилася дитина, під час обстеження виявити неможливо. Судмедекспертиза показала отвір у серці немовляти та відсутність міжпередсердної перегородки, що просто несумісно життям. Кілька днів дитинка прожила виключно завдяки маминій пуповині крові. Аускультативно, от по серцю, по диханих розладів дитиночка не мала. По сердечку фактично черговий лікар-неонатолог не мали ніяких претензій, тому що шума ми аускультативно не чули. Уже тепер постфактум, як ми бачимо, після розтину зупинилася серцева діяльність. Серцево-легенева реанімація нам ніяких не дала позитивного ефекту. І, на жаль, дитиночка ця померла. Як виявилося, породілля жодних претензій до лікарів немає. За словами жінки, добре знала про свою хворобу і неодноразово чула застереження лікарів. Однак до останнього сподівалася на краще. Я теж хворію із серцем. У мене теж є проблеми з серцем. Попереджало, може бути. Але сподівалася, навіть надіялася, вірила, що все буде добре. Попри це, чоловік породіллі каже, у власних підозрах переконаний, тому планує звертатися до суду. Як розвиватимуться події далі, розповімо у наступних випусках новин.